Україна об'єднала світ заради миру, а Росія чинить воєнні злочини та навіть соромиться назвати це війною. У зверненні до Європейської ради та націй Європи президент Володимир Зеленський розповів про місяць українського спротиву широкомасштабному російському вторгненню. Згадав про регулярні атаки московитів на мирних людей та численні воєнні злочини. Глава держави упевнений, що превентивні санкції допомогли б уберегти Україну від повномасштабної війни. Також Володимир Зеленський подякував за підтримку країнам Балтії, Польщі та іншим партнерам. Зупинився на Угорщині, яку закликав визначитися, на чиєму вона боці. А також особисто звернувся до тамтешнього прем'єра Віктора Орбана. У вас були трагічні моменти в житті. Я був на вашій набережній, я бачив цей меморіал взуття на річці Дунай про масові вбивства. Я був своєю сім'єю. Послухай, Вікторе, знаєш, що відбувається в Маріуполі? Будь ласка, якщо зможеш, сходи на свою набережну. Подивись на те взуття. І ти побачиш, як масові вбивства можуть повторюватись в сучасному світі. І це сьогодні робить Росія. Те саме взуття в Маріуполі. Там такі ж самі люди. Дорослі. І діти. І дідусі, і бабусі. І їх там тисячі. І цих тисяч вже немає. А ти вагаєшся вводити санкції або ні? Вагаєшся пропускати зброю або ні? Вагаєшся торгувати з Росією або ні? Немає часу вагатися. Час вже вирішувати.